Я вітаю всіх, хто до нас приєднався, хто ще буде приєднуватися, оскільки тема сьогодні актуальна, вона стосується не тільки права на свободу світогляду, а свободу вираження поглядів, але й безпосередньо вираження поглядів безпосередньо суддів. І це питання турбує суддівську спільноту. Зразу хочу звернути увагу, що до нас приєднається Віктор Валентинович Гордавенко. Він фактично є основним доповідачем по питанню висновку КРЕС про свободу вираження поглядів суддів. І чому саме він основний? Я думаю, що всі знають, що він член від України Консультативної ради європейських суддів, і він безпосередньо причетний до обговорення прийняття цього висновку. І хто, як не він, більше всього розкаже про ці моменти. В мене теж підготовлена куча питань. Я сподіваюся, питання будуть у вас. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі: право на свободу вираження поглядів, висновок КРЕС про свободу вираження поглядів суддів. Окремі матеріали цієї безпосередньої теми були широко висвітлені в минулі наші зустрічі окремо на телеграм-каналі і в Ютубі Конституційного суду України. Розміщена лекція «Право на свободу світогляду і віросповідання в умовах воєнного стану». Там дані і рішення Європейського суду з цього питання, і законодавча база, і рішення конституційних судів європейських країн, які в сьогоднішній нашій презентації будуть відсутні, оскільки ми більш так сфокусуємося на питанні саме свободи вираження поглядів саме суддів. Як зазвичай, ми починаємо з Конституції. А в Конституції, в статті 34, що кожному гарантується право на свободу думки і слова, вільне вираження своїх поглядів і переконань, і використовувати, поширити інформацію особа має усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Стаття 64 просто нагадує, оскільки вона теж була зазначена і в попередній презентації щодо тих моментів про конституційні права і свободи людини, які можуть бути обмежені в умовах воєнного стану. І стаття 64 дає чіткий виключний перелік тих статей Конституції, в яких містяться права і свободи, які не можуть бути обмежені навіть в період надзвичайного і воєнного стану. А надалі в наступному блоці ми покажемо ті міжнародні акти, в яких право на свободу вираження поглядів зафіксовано, до яких приєдналася Україна, і Загальна декларація прав людини 48-го року, і її стаття 18, стаття 19 цієї декларації, стаття 29, теж вони підкреслюють право на свободу переконань, вільне їх виявлення. З другої сторони, що можуть бути, що це право не є абсолютним, можуть бути обмеження, але вони встановлені можуть бути в конкретних випадках, виключно з метою забезпечення належного визнання і поваги прав і свобод інших, забезпечення справедливих вимог моралі, громадського порядку, загального добробуту, демократичному суспільстві. Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, прийнятий Асамблеєю ООН в 66-му році, 16 грудня, і ратифікований ще за часів СРСР Верховної Ради Української РСР 19 жовтня 73-го року, де теж в статтях 18-19 містить закріплення права на вільне вираження свого погляду незалежно від кордонів,
в усній чи письмовій формі, за допомогою друку, художнім вирішенням, іншим способом. І з другої сторони, користування цими правами накладає особливі обов'язки, особливу відповідальність, оскільки це все має бути зроблено з врахуванням інтересів, поваги, прав і репутації інших осіб. І в випадках охорони державної безпеки, громадського порядку, здоров'я, моралі населення може бути обмежено. Управління Верховного комісара з прав людини, така інституція при ООН, теж дає свої коментарі і рекомендації щодо безпосередньо свободи вираження поглядів і на безперешкодне дотримання поглядів. І це не лише свобода поширювати інформацію та ідеї всіх видів, а й свободу шукати і отримувати незалежно від кордонів будь-якими засобами інформацію щодо цього. І не всі, як зазначені держави-учасники, надали інформацію щодо аспектів свободи вираження поглядів, однак може мало уваги приділялось тому факту, що через розвиток сучасних засобів масової інформації необхідними є такі дієві заходи для запобігання контролю над засобами масової інформації, і в таких рекомендаційного характеру коментарів містяться ці моменти. І наступний слайд продовжує ці питання, де закріплюється, що здійснення прав на свободу вираження поглядів передбачає особливі обов'язки і відповідальність. І з цієї причини допускаються певні обмеження, і держава, накладаючи учасниця такі обмеження, не має ставити під загрозу саме право. І лише при дотриманні тих умов, коли це передбачено законом, коли це пропорційно до тих випадків, які передбачені законом, і коли це відповідає безпосередньо цій легітимній меті. Щодо цієї рекомендації, ми мали її в блоці вже щодо документів по суддям, однак вона в нас тут з'явилася, я не можу її не прокоментувати, що це рекомендація Кабінету міністрів Ради Європи державам-членам щодо суддів, незалежність, об'єктивність та обов'язку. Вона теж була релевантною, вона використана членами КРЕС при формулюванні своїх висновків, оскільки якщо органи судової влади встановлюють системи для оцінювання роботи суддів, такі системи мають ґрунтуватись на об'єктивних критеріях. І в даному випадку, що нас цікаве, що процедурою має бути передбачений дозвіл суддям висловлювати погляди щодо власної діяльності та її оцінювання, а також оскаржувати оцінювання в незалежному органі. Європейська конвенція з прав людини в статті 10 ті права закріплює, і ви зазвичай знаєте всю цю статтю 10, тому ми далі коментувати, і як Європейський суд з прав людини ці розвив положення статті 10 конвенції до конкретних обставин, з якими зверталися до Європейського суду з прав людини, ми побачимо в рішеннях Європейського суду з прав людини. І одним з таких первинних рішень Європейського суду з прав людини є рішення у справі Гендісайт проти Сполученого Королевства. Це фактично первинна така класика Європейського суду з прав людини, оскільки та фраза, яка міститься в тексті цієї рішення, що свобода вираження поглядів є однією з основоположних підвалин такого суспільства, демократичного суспільства, однією з означальних умов розвитку кожної людини. І це стосується не тільки інформації та ідей, що сприймаються доброзичливо або оцінюються як не агресивні чи нейтральні, але й тих, що ображають, шокують або викликають занепокоєння у суспільстві чи серед будь-якої частини його населення. Такими є вимоги плюралізму, терпимості та широти поглядів, без чого не може існувати демократичне суспільство. І при бажанні ви можете ознайомитись з рішенням Європейського суду з прав людини
і в інтернеті, і детально потім повернутися до наших слайдів, де зазначено, з якого приводу це застосовувалось. Але надалі в наступних рішеннях я звернула увагу на те, що це була продовжена ця теза, і знову ця ключова фраза, яку я зачитала, вона повторюється в наступних рішеннях Європейського суду з прав людини, оскільки то є стандарт, яким керується Європейський суд при вирішенні питань щодо має місце порушення статті 10 щодо свободи висловлення, чи не має місця в даному випадку. Рішення Європейського суду з прав людини у справі Стол проти Швейцарії 2007 року теж було важливим, оскільки воно теж досліджувалось членами КРЕС, і на нього є посилання і в висновку КРЕС, як зносочка, звідки береться цей момент. І справа стосувалася засудження журналіста за професію до штрафу в зв'язку з тим, що він оприлюднив відкрито у пресі таємний звіт швейцарського посла в Сполучених Штатів, які стосувалися стратегії, яку мав уряд Швейцарії, повинен прийняти в перемовинах в той час Всесвітнім єврейським конгресом і швейцарськими банками щодо тих компенсацій, які не отримали жертви Голокосту, і ці незатребувані кошти, які були депоновані на рахунках у швейцарських банках. І Європейський суд з прав людини, досліджуючи це питання, зазначив наступне, що держава повинна уважно ставитись до обов'язків журналіста поширювати інформацію за спільно значущих питань, навіть якщо вони вдаються певної міри перебільшення або провокації. Це дуже важливий такий посил, оскільки коли журналісти публікують і щодо суддів, судової влади певний матеріал, теж цей принцип має бути застосований щодо суспільності значення питань і оцінки їх діяльності. Захист журналістів здійснюється за умови того, що вони діють сумлінно, надають достовірну, точну інформацію відповідно з уявленням про відповідальність журналістської діяльності, оскільки вони теж мають всесторонню інформацію надавати, а не однобоко видавати інформацію. Основне питання, яке необхідно визначити, чи було втручання необхідним у демократичному суспільстві. І зверніть увагу, теж повторюється те, про яке я говорила тезу, що одна з суттєвих основ демократичного суспільства і ще стосується не лише до інформації чи ідей, але й які вважаються необразними чи байдужими, а й тих, що ображають, шокують і тривожать. Це теж той посил перекочував у наступні рішення Європейського суду. Для суддів відома справа Бака проти Угорщини, тому що колишній голова Верховного суду Угорщини звернувся до Європейського суду з прав людини в зв'язку з тим, що йому було відмовлено в своїй країні в доступу до суду, і він не міг оскаржити дострокове припинення його повноважень. Він вважав, що його повноваження були припинені внаслідок публічного висловлювання своїх власних поглядів, позицій щодо судових реформ, які відбувалися в країні, і саме в той час, коли він перебував на посаді голови Верховного суду. Європейський суд визнав порушення статті 10 конвенції і приходить до висновку, що дострокове припинення повноважень заявника становило втручання у здійснення ним права на свободу вираження поглядів, яке гарантовано статтею 10. І з огляду на те важливе місце, яке органи судової влади займають серед державних органів демократичному суспільстві, в параграфі 163 цього рішення було зазначено, що суд знову нагадує, що такий підхід також застосовується в разі обмеження свободи вираження поглядів суддею у зв'язку з виконанням ним своїх службових обов'язків, попри те, що судова влада не є частиною звичайної цивільної служби. Важливим при дослідженні питання
обмежень права на свободу вираження поглядів суддів. Є і рішення Європейського суду проти Іспанії 98-го року, які вказує у рамках об'єктивної перевірки необхідно визначити, чи існують незалежно від особистої поведінки судді факти, які можуть викликати сумніви щодо його неупередженості. І у цьому відношенні часом навіть це важливе рішення має і щодо розгляду питання щодо свободи вираження поглядів у соціальних мережах, оскільки зверніть увагу, тут має значення зовнішність також, яким чином суддя цю інформацію надає, і щоб у сторонньої особи не виявило питання щодо його упередженості. Тому тут в тих випадках, коли суддя це момент відчуває, будь-який суддя, щодо якого є законні підстави побоюватись відсутності неупередженості, має заявити самовідвід. І от момент того, що самовідвід заявляється не тільки тому, що суддя вважає, що щось він не так сприймає, але щоб у стороннього спостерігача не викликало ці факти сумніву в його неупередженості і безсторонності при вирішенні його конкретного питання. Я, повертаючись до того питання, яке зараз Ганна Валентинівна блискавично прореєструвала, хотів би сказати, що це питання, якщо можна, ми повернемося на один слайд назад, яке було в відповідне рішення, необхідність заявляти питання про самовідвід. Використовуючи вказане рішення Європейського суду з прав людини, ми будемо казати, що у висновку Консультативна рада європейських суддів звертає увагу про наявність необхідного балансу між публічними інтересами та індивідуальним правом судді, наприклад, на вираження свободи вираження погляду. Так ось, визначальним, на відміну від звичайного громадянина або звичайної фізичної особи для судді, є те, що він в цьому випадку використовує так зване самообмеження судді, коли він повинен це обмежуватись в свободі вираження поглядів. І друге, якщо Галина Валентинівна про це сказала, якщо з цього випливає можливість того, що він буде сприйнятий як неупереджений, то він обов'язково повинен користуватись такою законною підставою, як заявляти собі самовідвід, що, можливо, він не буде обґрунтований в повній мірі, але суддя повинен висловитись, самообмежитись, надати сторонам можливість тим, щоб вони міркували з цього питання. Так, дякую. Так. Дякую, Віктор Валентинович, як завжди вдале, влучне таке втручання, як ми називаємо інтервенцію, в мою презентацію. Наступний, будь ласка, слайд щодо рішення Європейського суду у справі Моріс проти Франції, де чітко зазначено, що від судді вимагається дотримання конфіденційності судового розгляду, неупередженості, шанобливого так би ставлення до роботи інших професій, адвокатів, прокурорів, без критичної оцінки. Критика має бути конструктивна. Уникати слід неконструктивної критики колег, окремих суддів, судових процедур і рішень. Тому що це може зашкодити іміджу судової влади, ставленню громадськості щодо неупередженого і справедливого суду. Повага у відношенні до колег по професії є дуже важливою при використанні соціальних мереж, про що буде далі говорити Віктор Валентинович. Можливо, одна хвилинка ще. Шановні колеги, ми звертали не один раз, і Галина Валентинівна, у неї також є блискавичний курс лекцій стосовно етичної поведінки судді, в кодексі професійної поведінки судді і взагалі в житті. Чому саме так важливо? Тому що якщо суддя головує в судовому процесі і буде зневажливо ставитись до сторін в справі, він захищений тим так званою санкціями щодо неповаги до суду. Але це його внутрішній обов'язок. І не тільки внутрішній, а передбачений законами Конституції України і правилами поведінки, який передбачає саме такого шанобливого ставлення до сторін в справі і тих, хто присутній в залі судового засідання. Дякую, Віктор Валентинович. І справа Олуїч проти Хорватії вказує на максимальну свободу розсуду щодо справ,
які розглядаються судові органи зобов'язані проявляти і зберігати свій імідж неупереджених суддів. І в випадках, коли суддя якимось чином критикує захист і публічно висловлює здивування тим, що обвинувачений не визнав себе винним, він фактично, суддя вже прогнозує своє рішення. І у таких випадках у сторін можуть виникнути об'єктивні сумніви щодо суб'єктивного критерію цього конкретного судді і сумніви щодо його упередженості. Цікаве рішення Європейського суду, раджу вам подивитись, Лавець проти Латвії, оскільки заявник був головою наглядової ради одних з найбільших банків у Латвії, Балтія, і там банк був ліквідований, але прокурор займався справою заявника, підозрював цю особу у вчиненні шахрайства, оскільки було переведення великої кількості євро до російського банку, що знаходився в Москві. І під час судового розгляду заявник кілька разів порушував питання про відвід головуючої судді Лтейнер, а також інших двох суддів. І от увага! В яких випадках використання засобів масової інформації може бути не на користь судової влади, а навпаки завдати шкоди і іміджу судової влади. І до завершення розгляду цієї справи, тобто в той час, коли впровадження цієї судді була справа, ця суддя звернулася з низкою заяв до кількох щоденних газет. У них вона критикувала поведінку захисника, повідомила про можливі наслідки судового розгляду. І Європейський суд з прав людини конкретно зробив оцінку того, що в даному випадку це не конструктивна була така використання судей права на свободу висловлення, оскільки це порушило фактично право вже особи на справедливий суд, статтю 6 конвенції. І це те, що я вже розказала. Суд постановив, що мало місце порушення частини 1 статті 6 конвенції щодо недостатньої неупередженості суду і про відсутність необхідності розглядати цей епізод на предмет того, чи був суд незалежним, як цього вимагає конвенція. В рішенні Європейського суду з прав людини проти Литви було зазначено про те, що там, так би мовити, був виклик презумпції невинуватості, тому що була безсторонність суду, зазнала такої шкоди, можна сказати, в зв'язку з тим, що була упереджена вже наперед, висловлена від державних службовців, особлива обережність має бути висловлювання і до розгляду суду, до винесення вироку. Будь-яка особа є невинуватою, крім випадків, коли навіть в тих випадках, коли вона звинувачується. Між іншим, в рішення Конституційного суду, коли ми розглядаємо питання щодо атаки на презумпцію невинуватості, теж цей принцип постійно підтверджується і розвивається, вказуючи на те, що ніхто не може визнати особу невинною, доки це не зробить суд. Але з головною Валентиною ми завжди звертаємо увагу на те, що Конституційний суд в своїх рішеннях вже застосовує більш національну лексику відносно визначення тих інститутів, які раніше були калькіровані з латини. Ну, фактично, презумпція невинуватості – це латинський вираз, тому в останніх рішеннях Конституційного суду ми використовуємо таке вираження, як презумпція безвинності. Дякую, Віктор Валентинович. Тепер ви побачите, якщо в рішення Конституційного суду буде безвинність, це не помилка редакторів, а це запозичення вже українського аналогу латиниці. В рішенні Європейського суду з прав людини у справі Кудешкіна проти Росії, на якого теж робиться посилання висновку КРЕС, зазначається про те, що для функціонування системи правосуддя питання, які можуть бути предметом висловлення думок суддів, вони є важливими, оскільки це і суспільний інтерес, і це і довіра до органів, які мають бути створені. І тому авторитет судової влади
на карту поставлено довіру як суди в демократичному суспільстві, повинні вселяти обвинуваченням, що стосується як кримінального провадження, в даному випадку це стосувалося кримінального провадження, а й громадськості в цілому. І суд визнав, що державні службовці, які працюють у судовій системі, повинні проявляти стриманість у здійсненні своєї свободи вираження поглядів у всіх випадках, коли авторитет і неупередженість судової влади можуть бути поставлені під сумнів. В рішенні Європейського суду з прав людини у справі Отегі, Мондрагон та інші проти Іспанії, вже більш таке до наших часів, приблизно 2019 року, суд показав два підходи. Суб'єктивний – це намагання з'ясувати особисте ставлення особи безпосередньо судді, зацікавленість в конкретній справі. І об'єктивне визначення того, чи міг суддя довести достатні гарантії, щоб виключити будь-які законні сумніви щодо цього. І це дуже важливим є в тих випадках, коли, наприклад, в судовому засіданні з'являється особа, яка знайома судді, але суддя, користуючись моментом, що він може розкрити інформацію, може і не заявляти собі самовідвід, оскільки він колись з ним за однією партою сидів, а потім, може, 30 років не бачились, і він зовсім не пов'язує такі давні знайомства з тим, що він може бути упереджений. Однак, якщо сторони погодяться з цим, він може продовжувати розгляд цієї справи. І ці питання між двома цими питаннями, як написав Європейський суд, не існує водонепроникної межі, бо вони пов'язані між собою, оскільки поведінка судді може не лише викликати об'єктивні побоювання щодо його неупередженості з точки зору зовнішнього споріддувача, але й виходити на питання його особистого переконання, тобто це суб'єктивний критерій. Рішення Європейського суду у справі Журик проти Польщі 22-го року, і воно остаточним стало 10 жовтня 22-го року. Це теж було предметом дослідження членів КРЕС, і я думаю, більш детально може і Віктор Валентинович щодо цього питання скаже, оскільки тут, дивіться, щодо функції обов'язків, які входили щодо поглядів, щодо законодавчих реформ, обговорення щодо внесення змін в питання, що стосується діяльності суддів, завжди викликають жваве обговорення в судовій спільноті, і суддів запрошують і на засідання, і на дискусії щодо цього, і це є свобода вираження поглядів, оскільки відповідно до принципів зазначених ті, які надаються. І в тих випадках, коли це стосується конкретних дій, стриманість обов'язково необхідно у здійсненні свободи вираження поглядів, коли авторитет і неупередженість судової влади можуть бути поставлені під сумнів. І саме в зв'язку з цим неодноразово Європейський суд підкреслював, що часом доречно, щоб саме прес-секретарі коментували якісь дії судді, а не суддя безпосередньо сам в тих випадках, коли це щодо неконструктивної критики якихось процесуальних дій чи колег, які відбуваються, але, на жаль, ми в соціальних мережах часом зустрічаємо, що судді починають свою перепалку один з одним, що теж не може не сказатися на авторитеті влади і на ставленні громадськості щодо неупередженого і безстороннього суду. Якщо казати про Консультативну раду європейських суддів, останній висновок, про який ми будемо говорити, то трошки розширила в цьому випадку. Вважала, Консультативна рада зазначила, що буде абсолютно спрогнозованим і визначеним підходом, що в тому випадку, якщо йдуть несправедливі нападки, про які зараз казала по рішенню жури проти Польщі Галина Валентинівна, то можуть бути доречними до цього процесу прес-секретарі, як зазначила Галина Валентинівна, а також голови суддів, члени асоціації суддів, члени ради суддів, тобто органів суддівського врядування, самоврядування, якщо ми кажемо про український контекст. Так. Наскільки я пам'ятаю, в таких випадках, коли суддя не тільки відносно себе дає якісь коментарі, а захищає інституцію, він під посиленим захистом в таких випадках має бути, оскільки він вже виконує свої обов'язки. Надалі.
Це та хартія Європейського суду, яка згадувалась вже мною. І тепер вже безпосередньо ще мені два слайди залишилось презентувати, що були передтечею, так би мовити, висновку КРЕС про свободу вираження поглядів суддів. І в висновку 2002 року Консультативної ради європейських суддів теж ставилось питання щодо питань етики, несумісної поведінки, безсторонності, і зазначалось про розумний баланс між ступенем участі судді у житті суспільства і виконанням безпосередньо його обов'язків як судді. І останньою в даному випадку було, чи у певному соціальному контексті та з точки зору розсудливого, поінформованого спостерігача не займається суддя діяльністю, який може спричинити ризик щодо незалежності безсторонності суддів, судді, як важливої інституції, як гілки влади. Дійсно, судді залишаються громадянами, і в деяких країнах європейських вони можуть навіть бути членами політичних партій. Як ви знаєте, в Україні це безпосередньо заборонено. Однак в будь-якому випадку теж робиться таке зауваження, щоб це ведення цієї публічно-політичної діяльності ні в жодному, він повинен утриматись від активних цих дій, щоб не створювати будь-які на майбутнє ставлення щодо його безсторонньої при розгляді конкретних справ, його основною обов'язкою, який є виконання правосуддя. І Європейська мережа з питань судової влади в своєму звіті про суспільну довіру та імідж правосуддя теж підкреслила щодо тих комунікацій, про які ми вже говорили, і що має бути важлива комунікація з засобами масової інформації і здійснювати бажано в аспекті через прес-секретаря в тих можливостях, і саме тому, щоб довіра до судової влади, зміцнення довіри, воно було первинною метою цієї комунікації з засобами масової інформації, оскільки є свої і плюси, і мінуси, є певні ризики, і щоб широкий загал сприймав це як роль судді безпосередньо у суспільстві. І тепер я замовкаю, і такі шторки відкриваються щодо безпосередньо нашого важливого і основного аспекту нашої сьогодні зустрічі, а саме висновку 22-го року про свободу вираження поглядів безпосередньо в суді. Прошу, Віктор Валентинович. Дякую, Галина Валентинівна. Наші шановні слухачі, я завчасно хотів би вибачитись за те, що ми, скоріше за все, не встигнемо розкрити весь зміст, оскільки Галина Валентинівна на початку вже говорила про те, що у нас 14 починається, продовжується слухання. Усні слухання ми вимушені будемо взяти участь в і перервати нашу лекцію, але ця тема викликала надзвичайно серйозну зацікавленість наших колег, суддів, інших представників громадськості, адвокатів, прокурорів. Тому ми вважали за необхідне хоча б в декількох загальних аспектах висвітлити вказане висновок. Я хотів єдине зауважити, що Консультативна рада європейських суддів вже точніше, Рада Європи, наше представництво Ради Європи в Україні разом з Консультативною Радою Європейських суддів проводила 3 тижні тому презентацію вказаного висновку. Також на 11-й конференції Асоціації сприяння суддівського самоврядування також була можливість презентувати вказаний висновок перед суддями Вищого антикорупційного суду. І також в травні і червні місяці також заплановано ще декілька заходів, де будуть презентуватися вказані висновки. Повертаючись безпосередньо до висновку. Чому перший слайд так важливий і зазначений, що ми могли чітко вказати і обмежити мету та межі цього висновку? Тому що якщо ми кажемо про свободу вираження поглядів, Галина Валентинівна вже сказала, що це є одна з основних фундаментів, підвалом сталої демократії. Не тільки стала, а тої демократії, яка розвивається. Тому що без свободи вираження поглядів неможливо відчувати себе свободною людиною в свободному суспільстві.
Тому, а оскільки це свобода вираження не просто людини і громадянина, а свобода вираження в суді, то вказана Консультативна рада європейських суддів вказала, що треба вказати, чого він стосується. Бо за умови, що громадськість не завжди чітко розділяє суддю, який діє як приватна особа, або здійснюється в процесі здійснення правосуддя. У висновку розглядається свобода вираження поглядів на те, коли судді висловлюються як посадові особи, представники судової гілки влади. А варто зазначити, що висновок не поширюється на мотивацію, на питання мотивування судового рішення. Ви пам'ятаєте, що у нас є окремі в Консультативній раді європейських суддів щодо якості і мотивування судового рішення попередньої висновки. Зверніть увагу, що метою, це зліва слайди, що метою цього висновку є надати загальні рекомендації суддям і встановити широкі рамки для подальшого обговорення того, які параметри слід вираховувати, коли вони користуються своїм правом на свободу вираження поглядів. Ну і центральне питання, що саме Галина Валентинівна не один раз вже звертала увагу, про те, що є essence of the right, право на свободу вираження погляду, змістовною, складовою частиною. Так ось, Консультативна рада європейських суддів в цьому плані, ви бачите, зазначила, що в аспекті свободи вираження поглядів беруться до уваги, що стосується судді, частково конкуруючі і взаємодоповнюючі інтереси, які складаються з права судді на свободу вираження поглядів, з іншого боку, право громадськості буде проінформовано. Олена Валентина зараз показує, що завжди домірність, баланс так, повинен бути. Баланс. Так. Вираження поглядів, право громадськості бути проінформовано. А з другої сторони, щоб це не викликало сумнів щодо справедливого суду. Ну, і презумпцію невинуватості не повинно. І наші колеги, які зараз перебувають у відставці, кажуть, ну а як же нам? Ну, Консультативна рада... Можете спати спокійно. На вас це вже обмеження не поширюється. Ви можете абсолютно використовувати повністю, без обмежень, право на свободу вираження поглядів, як передбачено для кожного громадянина, людини, яка користується цим правом. Так, крім тої інформації конфіденційної, що вони знали по породу своєї діяльності. Я можу відзначити, що Галина Валентинівна надзвичайно чітко визначила вказаний висновок і вже користується їм, оскільки навіть я забув про цей аспект. Дякую. Наступний слайд, будь ласка. Якщо варто зазначити, що є свободою вираження поглядів для судді. Ми на цьому слайді намагались показати зміст цього права саме для судді. Ми, якщо відображати, що є свободою вираження поглядів для судді, перше ми бачимо – особисті думки. Друге – висловлені в зв'язку з виконанням ним службових обов'язків і дає право судді робити заяви поза судом. А також у судді, як публічно, так і приватно, а також брати участь в публічних дискусіях і в суспільному житті взагалі. Тут є загальний принцип, який сформулювала Консультативна рада європейських суддів, що суддя не повинен відчувати себе ізгоєм в суспільстві. Він активно живе в суспільстві, бере участь в суспільстві, однак в зв'язку з тим, що він суддя, посадова особа публічної влади, судової влади, він повинен не забувати про самообмеження. Що надзвичайно важливо, вперше в Консультативна рада європейських суддів таким чином висловили стосовно природи свободи вираження функції і свободи вираження поглядів судді. Вона сказала, що оскільки свобода вираження поглядів судді має за свою основу інституційну та державницьку природу суддівської посади, тому вона має амбівалентний характер. Тобто, висловлювання суддів можуть впливати на публічний імідж системи правосуддя. Чому амбівалентний? Тому що коли ти висловлюєшся начебто персонально, кажучи свої особисті думки, як ми і казали, для громадськості дуже важко розрізнити, коли суддя висловлює свої особисті думки або висловлює вже як представник судової влади. Тому завжди буде існувати, завжди не тільки, а всі переважно європейські міжнародні інституції вказують на цю особливість,
що дуже складно представнику громадськості розрізнити, коли суддя висловлює свою думку. Тому з точки зору цього висновку, з точки зору обмежень, які, про які ми будемо подалі говорити, що варто розуміти, що коли суддя висловлюється, переважній більшості громадськість сприймають як суддя. І тому не треба на ризики наталкувати, да, щоб ангалорські принципи про це. Галина Валентинівна вже з посиланням на практику Європейського суду з прав людини вказала на те, що консультативна рада, точніше, що стаття 10 Європейської конвенції прав і свобод людини вказує на те, що кожен має право на свободу вираження поглядів як загальне право і обмеження цього права в яких випадках. Так званий трьохскладовий тест. Що в демократичному суспільстві обмеження вказаного права може бути тільки в при нагальному суспільному потребі та є пропорційним, пропорційний повинен переслідувати пропорційну мету, і заход повинен бути найменш обмежений. А так Бангалорська консультативна рада європейських суддів вказала, що вона сприймає і підтримує висловлені в Бангалорських принципах судової поведінки критерії, які можуть бути обмеженням права свободи вираження поглядів саме для судді. Тобто є додатковими, консультативними, але важливими для вказаної професії, для нашої діяльності. Що такими законними цілями, які визначені в статті, включають підтримку авторитету і безсторонності суду. Запобігання, Галина Валентинівна не звертала увагу, на запобігання конфіденційної інформації. Незважаючи на наявність, як іноді кажемо, ми не незважаючи на наявність склерозу, конфіденційну інформацію ніколи не можна розголошувати. Далі, шановні колеги, обмеження на свободу вираження поглядів може виглядати, якщо зверніть увагу, то ми сприймаємо, як обмежується свобода вираження поглядів в судах, якщо оцінюємо пропорційність застосування цього. І в конституційному суді ми неодноразово це робили. Але чи буде сприйматись, якщо, наприклад, не застосовувати ті критерії, які бангалорські принципи пропонують застосовувати щодо обмеження права судді на свободу вираження поглядів? Чи не буде це сприйматись як свавільне? Консультативна рада в пункті 29 прямо і зазначає, що обмеження права судді на вільне вираження поглядів може виглядати як нелегітимна помста судді за небажану критику. Що блискавично було прокоментовано в рішенні Бака проти України, Журик проти Польщі і в багатьох рішеннях, на яких ми зараз і Галина Валентинівна, і Консультативна рада посилались. Далі, наступний слайд, будь ласка. Ми, вибачте, що ми достатньо швидко, але ми все ж таки кажемо, ми казали про Галину Валентинівну, як, покажіть, будь ласка, ще раз, як визначається баланс? От так. Так от, що стосується балансу, ми казали, що він завжди повинен бути. А ми зараз кажемо про все ж таки, якщо він повинен бути, то повинно бути збалансоване самі обмеження. В яких випадках? Консультативна рада європейських суддів сказала, де можуть зустрічатися ці обмеження. Це щодо заяв, які можуть призвести до відводу суддів, які можуть негативно вплинути на авторитет і репутацію судової влади, і щодо виконання політичних завдань, Галина Валентинівна сказала, що це не до нас, не зовсім наш контекст, але в зв'язку з тим, що це висновок Консультативної ради європейських суддів, і за історичною конституційною традицією багатьох країн, ну, в країнах common law застосовується саме інші конструкції стосовно можливості політичної діяльності суддів, і так далі. Однак це жодним чином не впливає на не повинно впливати на здійснення саме суддівських функцій. Заяви пов'язані з судовими спорами і заяви з приводу громадських обговорень. Щодо судових спорів, він повинен утримуватись від будь-якої інформації, яка може вплинути на результат цього спору. І конфіденційна інформація взагалі під запретом, висловлювати може лише щодо процедурних моментів, пояснювати якісь дані, які конкретні дії вчинив суд саме з процедури, а не в будь-якому випадку щодо результату. І не можна примушувати суддю ніколи давати коментар своїм рішенням. Він може пояснити рішення, що ми часом робимо так. З Віктором Валентиновичем, але в будь-якому випадку не примушувати його до цього, оскільки саме рішення має максимально інформувати всіх про те, підстави і мотиви його прийняття. Якщо ви, шановні колеги, звернете увагу на те, що ми з Галиною Валентиновичем зараз звертаємо увагу, останні практично і в першому і другому слайді аспекти пов'язані мають таку так звану універсальну формулу.
Хоча, наприклад, заяви з приводу громадськості і щодо пов'язаних з судовими спорами, їх однаково поєднує, що в всіх публічних заявах, що становлять суспільний інтерес, судді повинні висловлювати з розсудливості, стримано, в тонах збалансовано та коректно. Вони повинні утримуватись від... Ну що, якщо ти один раз не отримаєшся і будеш говорити без поваги до того, щоб там не, ніколи не звучало твоїх висловлення, дискримінація, політичні, філософські або релігійне вербування чи войовничість, завжди ми бачимо по діяльності наших колег в судах загальної юрисдикції і в конституційному суді, або особливо тих суддів, які мали політичний досвід, то через 10, 15, 12 років їм згадуються ті висловлювання, які вони робили, і зараз справи перебувають на розгляді суду. В тих випадках щодо громадських обговорень, суддя має бути як активний громадянин своєї країни, приймати участь в дискусіях, але ніколи не виступати публічно як політик, оскільки це та межа, яку він не може переступити. Тепер ми переходимо на наступного слайду до тої межі, яку ми вважаємо, ми не можемо як представники судової влади ніколи приступати. Але, Валентина, також ваша перша інтервенція. Не можемо ми будь-які висловлення допускати для того, що вплине на авторитет репутацію судової влади. Тому я всіх дуже заохочую, дуже зважено робити якісь дописи, лайки, пересилання в соціальних мережах, оскільки це залишається на тривалий час, воно зберігається дуже довго. І це може сприяти неправильному усвідомленню громадськістю того, що це не від імені всієї судової влади, але якщо це суддя так думає, може так саме сприйматись. Тому будь-які коментарі на суперечливі теми слід дуже обережно робити і включаючи законодавчі пропозиції, особливо і політика уряду, це ми, як судді Конституційного суду, для нас теж тема недоступна, оскільки в будь-якому випадку закон може прийти до суду і на перевірку його конституційності. Тому це, звісно, стосується суддів загальної юрисдикції, ці кресла, але ми теж в своє життя теж їх обов'язково вже після нашого судового досвіду застосовуємо. Я і наші шановні колеги, ми, на жаль, вимушені сказати, що вже 53, 13:53, ми швидко обов'язково показуємо, слайди, які так. Окремі аспекти. Ви побачите там на цих слайдах дуже і дуже чітко із висловлюванням, які аспекти треба звернути, ви побачите всі основні моменти вказаного висновку. Шановні колеги, але основне балансування в цьому випадку між публічними інтересами і свободою вираження поглядів саме відбувається в аспекті суддівської стриманості. Ми представники судової влади. І звертаючись до своїх колег, учасників справи, використовуючи позиції в повсякденному житті, вказані позиції, ми повинні не забувати, що громадськість вимірює нас, люди, які поруч з нами, вимірює нас завжди не просто як звичайних людей, а як представників судової гілки влади. І по нам конкретно судять про всіх судів. Тому кожен несе за це свою відповідальність. І окремий слайд наступний. Він стосується тих рекомендацій, які КРЕС дало щодо соціальних мереж. Я дуже вас прошу, детально проаналізуйте в спокійній обстановці, прослідкуйте про те, як ви реагували в тих чи інших випадках. В жодному випадку не переводьте з'ясування з колегами по судовій владі в загал, в обговорення, в засудження, оскільки це сприяє негативному сприйняттю наших сторонніх спостерігачів, оскільки зараз тільки ленивий не топне судову владу, і ми маємо берегти її імідж. Зверніть увагу, якщо ця тема буде вам цікава в більш широкому аспекті, я пропоную, якщо у нас є з вами спілкування в чатах і так далі, будь ласка, якщо ви потребуєте ще більш широко розгорнутої ситуації, я думаю, що ми зможемо приділити цій темі ще одну лекцію,
для того, щоб більш розгорнуто проговорити. Да, це буде дуже доцільна думка. Ми просимо наших Макара зараз зібрати всі ваші питання. Нам дуже цікавий ваш фідбек. Якщо є питання, якщо є проблеми, які потребують обговорення, будь ласка, напишіть про них. Ми окремо в наступних зустрічах зосередимось і відповімо на всі питання. Вибачте, але ми запізнюємося. До побачення. Спокійного вам тихого дня. Бережіть себе.